Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Що буде у наступному випуску? Показали, як Віка собере манатки і буде тікати з проєкту. А Терен буде її зупиняти, телефонувати їй, і, звичайно, вона повернеться. Інна вискаже своє фе з приводу цього. На виліт, мені здається, Юстина. І залишаться лише ті дівчата, які йому реально подобаються. Ось тут буде справді вибір. А ви мені напишіть в коментарях, хто подобається вам, котра з дівчат. Адже вона і займе друге місце, бо в холостяку холостяк обирає не ту дівчину, яка подобається найбільше глядачам, а іншу. І ми визначимо, хто буде переможниця, а хто буде міс номер два. Голосуємо. Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.